Пакунок малюка видаватимуть породіллям при народженні дитини з 1 вересня, відповідно до постанови Кабміну. В такі бейбі-бокси покладуть 15 товарів догляду за дитиною, необхідних у перші місяці її життя. Їхня вартість – 5 тисяч гривень. Вперше такі пакунки малюка видавали породіллям Фінляндії у 1938 році. Чи готові пологові будинки Черкас до нововведення та яким чином батьки зможуть отримати бейбі-бокси, розкаже Тетяна Рева. Юлія Фомічова – мама двох дівчаток. Молодшу Вероніку народила 3 тижні тому. В пологовому будинку отримала кілька гігієнічних засобів догляду за дитиною в якості рекламної продукції. Це рекламні кампанії виробників підгузників. Вони приносять кілька пам підгузників на пробу, дають якийсь буклет щодо догляду за дитиною, але це чисто рекламні менеджери, які працюють в самих пологових будинках, і це незначна там якийсь подарунок. Про те, що з 1 вересня породіллям видаватимуть бейбі-бокс, Юлія знає. Каже, коробка з необхідними речами для малюка стане суттєвою допомогою молодим сім'ям. Підтримка молодим батькам потрібна. Якщо це буде хоч схоже на фінський бейбі-бокс, буде чудово. У нас старша теж донечка, в нас багато що залишилося від неї. Є друзі, родичі, які допомагають. Ну і самі ж ми теж розраховуємо на свої сили. До пологових будинків Черкас бейбі-бокси поки не надійшли. Директор департаменту соціальної політики Черкаської міської ради Олег Гудзенко пояснює, ще тривають тендерні процедури щодо закупівлі самого наповнення пакунку малюка. Коли вони закінчаться, такі набори будуть сформовані та доставлені до пологових будинків міста. 5 числа департамент соціальної політики міста Черкаси збирає з пологових будинків дані щодо народження використання. Відповідно, пологові будинки будуть звітуватися про їх використання. На ми, в свою чергу, будемо звітуватися про це використання на головне управління соціального захисту. Будь-яка мама, яка народила живу дитину, або ті громадяни України, які проживають на законних підставах, іноземні громадяни, які проживають на законних підставах в Україні, відповідно, при виписі з пологового будинку. Тобто для цього ніяких додаткових документів не потрібно буде оформити, відповідно, просто свідоцтво про народження дитини, відповідно, свідоцтво про народження, подарунковий набір, і мама з дитиною можуть їхати на своє місце проживання. Наскільки мені відомо, найближчим часом вже закінчаться процедури на обласному рівні закупівель цих предметів першої необхідності. Поки що таких засобів в наш пологовий будинок, центр матері та дитини, не поступало ні з яких джерел. Зі слів директора департаменту соцполітики Черкас Олега Гудзенка, батьки, які не отримають бейбі-бокс у пологовому будинку у вересні, зможуть забрати його пізніше, написавши відповідну заяву у департамент соціальної політики Черкаської міської ради. Тетяна Рева, Федір Коцаба, новини.